Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі. Як ми кажемо в народі провідну неділю, неділю Антипасхи або неділю апостола Фоми. Блаженні ті, які не бачили, але увірували. Так промовив Господь Бог наш Ісус Христос перед своїми учнями, коли апостол Фома засумнівався словам і свідченням своїх братів, щось ми бачили Господа, який був із нами. І промовив він, доки не вкладу свого пальця в його відсяшини, не побачу його ран, то не повірю. І в скорому часі Господь знову явився своїм учням і сказав, ось це я. Тоді апостол Фома промовив, Господь мій і Бог мій. Ми також не бачили воскреслого Господа тим поглядом і тим зором, яким ми є обдаровані. Нас завжди приваблює цей прагматичний світ, який є навколо нас. Але за переданням учнів, за свідченням цілої Вселенної, Господь наш воскрес із мертвих і вказав людині шлях до воскресіння, до вічного життя. Бо віра наша є у воскресінні з мертвих. Бо якщо Бог мій зійшов був добровільно своєю волею на хрест, зійшовши до пекла, щоб піднести цих праведників ще Старого Завіту, то він також прийде і вдруге, як говорить нам Нікею, царгородський символ віри, щоб кожному віддати за його життя. Відтак дати нам вічне життя. Бо для людини мало цього земного життя у цьому земному бутті. Ми ще кажемо неділя Антипасхи, адже цілий тиждень, чи то перед царськими вратами, чи то, як у нас на Галичині завжди на Тетраподі, був цей особливий хліб, який відрізняється трішечки від цих святкових пасочок, які ми випікали, іменується як артос. Чому ми кажемо, це все є хліб духовний, але цей артос є особливим, який освячується у сам день Великодня після замовної молитви, який роздробляється у суботу світлого тижня, чи сьогодні, у цей недільний день провідної неділі, і роздається вірним. Цей духовний хліб, на якому зображено сама ікона Воскресіння Христа, яка є наверху, або зображений є хрест лиш тільки з терновим вінком, уже без Спасителя на хресті, тому що Він воскрес. Ця Антипасха, цей особливий хліб духовний, має значення ще цих перших часів, коли учні після Сіонської горлиці зібралися були на цю немоби свою першу молитву, адже сам їхній учитель сказав, це чиніть на мій спомин. За зачиненими дверима кожному був притаманний фізичний страх. І Господь, зайшовши до них, промовив «Мир вам». Але вони завжди залишали місце для Господа свого, для учителя свого і ставили частинку цього хліба. Отже, ми розділяючи також цей хліб, цю Антипасху, розділюємо між собою і Спасителя, який нас об'єднує. Тому в народі ми завжди кажемо, хліб є усьому голова. Основна і до основних молитов, яка сам Господь навчив перше своїх учнів, що хліб наш насущний, дай нам сьогодні. Хліб, чим тепліший, тим він є свіжіший у нашому земному житті. Тому цей хліб насичує нас, заспокоює нашу спрагу, лікує наші немочі. Це вже в народі повелося, що цю Антипасху ми споживаємо нахче серця, кажемо, перед раннішими молитвами. Напевне, доречним є сказати, не потрібно її колекціонувати, зберігати, десь надто залишати надовго на покуті чи в тому місці, де ми молимося собі. Спожиймо це благоговійно, з вірою в молитві. Подякуємо, що змогли ми відсвяткувати
це свято Христового Воскресіння, подякувати знову і знову нашим воїнам, подякувати Богові за те, що ми ще стоїмо. Добра нам усім, здоров'я і Божого благословіння, і нехай мир, благодаті Господньої буде з усіма вами. Христос воскрес, воістину воскрес! Yeah.